бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам. І у нас в студії з'явився сьогодні другий вже гість. Це відома молода дизайнерка Анастасія Іванова, яка буквально нещодавно у Нью-Йорку відкрила свій бутік. І сьогодні ми будемо говорити на тему нашого дня про шопінг-тури. Анастасія, доброго ранку вам. Доброго ранку. Скажіть, як ранок розпочався? Знаєте, ранок почався в мене зовсім недавно, тому що я прилетіла 2 дні тому з Нью-Йорку, і різниця в часі 7 годин, тому в мене зараз 2 години ночі. Я в Нью-Йорку пробула досить довго, тому стою зараз в Україні пізно. Тобто ще не переадаптувалися? Ні, на адаптацію зазвичай уходить 1-2 тижні, і я потім трошки пізніше війду в графік і буду, як завжди, о 6-7 ранку вставати. Ну, у мене є таке питання, що ви у Нью-Йорку працювали, відкривали свій бутік. А вдалося сумістити це? Тобто подивитися і місто, і поподорожувати по Америці? Я в Америці, в Нью-Йорку вже 8-й раз була, тому там основні місця я подивилась вже давно, але дійсно там Нью-Йорк – це місто, де проходить багато цікавого, завжди багато виставок і експозицій, особливо зв'язаних з фешеном, модою. І я, звичайно, відвідую, тому що для мене це місто натхнення, і я намагаюся сумістити саме роботу, я паралельно навчаюсь в Fashion Institute of Technology в Нью-Йорку і плюс працюю. Як відбувалося відкриття вашого бутіка? Наскільки складно було готуватися до нього і які враження після цього залишилися? Ну, до цієї події, до цієї цілі я йшла 2 роки. Багато ми працювали. Да? Першим етапом було відкриття шоуруму. І ось 2 тижні тому ми відкрили двері. Це Retail Space на одній з найкращих вулиць Нью-Йорку. Fashion District, це 5-та авеню і 38-ма стріт. Це місце вже, де клієнт, департмент стор, концепт стор, де клієнти можуть купувати одяг, відкрити зайшовши в будь-який момент часу. У мене таке питання, коли ми їдемо за кордон, звичайно, ми плануємо якісь покупки. Варто чи в кожній країні користуватися послугами байерів чи персональних шоперів? Чи це можна зробити абсолютно самостійно? Ну, це зазвичай залежить від особистості. Да? Якщо людина сама має гарний смак і сама знає, що їй потрібно, звичайно, ну, не потрібно там витрачати зайві гроші, тому що це додаткові послуги. Але, як говорять, що краще, да, заплатити один раз за допомогу і дійсно підібрати ті речі, які підійдуть людині, і, ну, ніж накупити багато речей, які потім не вдягаються. А ось ви, власне, чи буває у вас таке, що ви відвідуєте чимало шопінг-магазинів, коли, наприклад, йде якісь там скидки, знижки, тобто якісь там чи чорна та п'ятниця, як ви себе, наприклад, унормовуєте в плані того, щоб там не купувати ту саму річ, яка буде потім просто собі на полиці лежати і потім покриватися? Знаєте, я взагалі рідко щось купую, тому що все, що мені потрібно, я виробляю, мій бренд виробляє. І там ніяких суконь, блузочок, спідничок я не купувала, чи, напевне, ніколи не купувала. Купували батьки мені коли мені було 10-15 років. Тому я, скажімо, завжди з іншої сторони дивлюсь на це питання, і як більш професійно, да, тому що мене дуже часто запитують поради, як краще, де краще купувати. Тому що я багато відвідую магазинів з ціллю моніторингу, да, щоб розуміти, що зараз хоче покупець, що продається. Тренді, да. Ну, що тренді, це трошки вже да, це знизу заходити, дивитися, що в тренді. Ну, тренди ми дивимося ще на 1.5 сезону наперед. Але як, що вибирає покупець, що подобається, мені дійсно цікаво. Багато людей питають в мене, як краще, де краще купувати. І дійсно, що сезон сезонні знижки – це приваблива ціна, да, там ми хочемо
знаю, в цей період максимально купити всього, але мені здається, що це потрібно робити пропорційно, тому що ця ейфорія під час покупки, да, може, ми можемо накупити дорого багато, коштувати. Багато, да, непотрібного насправді. А чи були ви свідками Чорної п'ятниці у Сполучених Штатах, і як це відбувається, чи мало чуток і пліток поширюється по всьому світу, кажуть, що там навіть дещо за безцінь продають, і що навіть такі натовпи скопичуються, що люди просто як з голодного краю, як то кажуть, збіглися з усього світу і з такою жагою придбати майже усе, що вони бачать. Я дійсно була свідком цієї Black Friday. Це і так, і смішно дещо, і, ну, і цікаво. Американці – це люди, які найбільше в всьому світі люблять купувати щось. Вони завжди щось купують, це в них традиція на вікенд з'їздити щось купити. А Black Friday, я була раз свідком в універмазі великому Macy's, який називається, він один з найбільших мереж роздрібної торгівлі. І це просто не те, що тисячі, мільйони людей, які знаходяться в даному приміщенні, щось міряють. Це трошки схоже такий на мурашник щось. Ну, це є традиція, да, і дійсно деякі бренди пропонують 80-90% знижки на свої товари. Повертаючись ви до Нью-Йорку, що саме краще покупати саме у Нью-Йорку? Mm-hmm. От якісь рекомендації, от що можна купити в Нью-Йорку, де не можна купити у всьому світі? В Нью-Йорку безліч брендів, особливо що стосується одягу, фешену, і багато місцевих брендів, і вони зазвичай недорогі. Да? Там в Європі найкраще купувати там такі лакшері бренди, там Chanel, Dior, там Dolce & Gabbana. В Америці дуже багато таких мас-маркетовських брендів, де дійсно можна там за 40-50 доларів, але якщо на наші гривні привезти, це вже лакшері сегмент, так. Тисячі гривень. Так, і, ну, дійсно багато всього, і, ну, це те місто і країна, де можливо купувати саме одяг і вигідно купувати одяг. А якщо от взуття, сумки, це цього торкається чи ні? Якщо це рівень мас-маркету, це Америка, да? Якщо ми хочемо більш вищий сегмент, це краще купувати такі речі в Європі. А чи взагалі виправдовує воно себе, наприклад, якщо українцю летіти 12 годин, це щонайменше дуже багато витрачається сил, енергії, грошей на перельот. Чи варто воно того, щоб, наприклад, раз на рік користуватися ось саме тими знижками, які відбуваються в такому дуже великому сегменті, там, коли, наприклад, іде і 50%, 80%, чи воно виправдовує себе? Звичайно, ні. Летіти в Америку заради шопінгу, звичайно, ні, тому що всі ці знижки, вони є онлайн. І зараз, ну, не потрібно летіти, так? Якщо ми суміщаємо цю поїздку як туристичну і плюс шопінг, звичайно, це цікаво, але заходимо онлайн, вибираємо ті самі речі і за доставку ми платимо набагато менше, ніж квиток, звичайно. А куди літати за одягом? Де скуплятися? Дійсно, це де хочеться. Зараз настільки відкриті кордони, не потрібно летіти, да? Потрібно це можливо зробити одним кліком мишки і все замовити. Пішки просто, і все, пройтися. Так, ну і насправді багато це зараз там вигідно. Ми свій бренд багато продаємо онлайн, так? Хто б міг зрозуміти колись там ще 2 роки тому, що мої сукні буде купляти дівчина з Австралії, так? Я сама не була в Австралії. І ну, онлайн-простір він дає, розкриває всі кордони, і ми можемо купити. І багато брендів вони пропонують ту саму безкоштовну доставку навіть по всьому світу, безкоштовний ретон. Повернення товару, якщо товар не підходить. І це зараз можливо робити дуже. А скільки часу, ось буквально ще одне запитання. Ось, наприклад, я замовив в Австралії там, ну, не сукню, а, наприклад, якийсь капелюх. Угу. Він мені не сподобався, я хочу його повернути. Скільки це може тривати за часом, наприклад, щоб вони, я відіслав їх товар, щоб вони мені потім повернули гроші? Зазвичай після замовлення, так, вам товар заходить від не одного тижня до двох, все залежить там від типу доставки. Якщо товар не підійшов, покупець може повернути там від 14 до 30 днів. Це залежить від
законодавства саме тієї країни, де продається товар. А в будь-якому випадку сума коштів повертається? Чи можуть бути такі випадки, коли, наприклад, вони можуть і не розрахуватися з вами? Це, звичайно, відповідальність компанії. Нормальна компанія завжди поверне гроші. І дійсно я рекомендую покупцям читати політику повернення та правил. І зазвичай все прописано, тому що нормальна компанія, вона завжди за свою репутацію і завжди клієнт для клієнта робляться найвигідніші умови. Але читайте політику. Я чому питаю, тому що у нас була ось гостя, одна з гурту Unknown Dance, і вона каже, що десь місяць назад у неї було повернення товару, і їй винні зараз 900 євро, і досі їй не повернули. Потрібно писати в сервісний відділ. Я ж кажу, це все від рівня компанії залежить. Нормальна компанія завжди буде робити так, щоб клієнти не те, що один раз купував, а постійно купував. От говорячи про онлайн-шопінг, ми можемо замовити онлайн також, але як підібрати правильний розмір? Тому що сукню нам хочеться примірити, взуття нам хочеться примірити, сумку потримати в руках. Як не прогавити, ту річ, яка вам потрібна? В будь-якому інтернет-магазині нормальної компанії, є різні, я говорю про нормальні компанії, і як і в нашому інтернет-магазині, є завжди такий size-гід, де ми можемо бачити свої мірки. Там, наприклад, розмір М-ка, обхват грудей там 92, талії 67, так, ми перевіряємо дані параметри і, звичайно, читати, що написано саме в опису товару. А саме, можливо, якісь топ-3 рекомендації, можливо, про онлайн-шопінг, чи якщо ми таки поїхали подорожувати, і ми потрапили в квартал шопінгу, квартал шопінг-центру, що робити, як взагалі, ваші поради? Перше – це насолоджуватись, але заспокоїтись. Не піддаватися спокусам усім. Так, всім спокусам і, знаєте, насолоджуватись самим процесом, тому що процес покупки – це подарунок собі або близьким. Перше, для чого ми це робимо? Так, нам потрібен одяг, нам потрібно в чомусь бути вдягненим, але це задоволення, це естетика, і саме від процесу покупки потрібно отримувати задоволення. Онлайн це чи офлайн шопінг. По-друге, все ж таки дійсно тримати спокій і не купувати лишнього. Підбирати саме ті речі, які йдуть вам, тому що там не той розмір, не той колір, там не та довжина, і навіщо це лишній оборот, який нікому не потрібний, і в вашій шкафі так немає місця для якихось непотрібних речей. Якось відчути річ, можна сказати, за інтуїцією, що чи вона зайва, чи вона потрібна. Ось як одразу прийняти таке рішення і збагнути, ось знадобиться воно мені, чи просто буде знову таки комусь перепродано в кращому випадку, чи то буде залишено у шафі. Ось дійсно тут золота середина, там ми, наприклад, приміряємо сукню, дівчина приміряє сукню. І вона їй вроді подобається, і чи ні. Якщо є сумнів, це ні. І це головне, нам завжди підказує, не потрібно дівчині, треба багато сумочок, ми там не можемо заспокоїтись, але насправді не потрібно. Краще одна, дві, три сукні купити, ніж 10, і які будуть такі собі, одна найкраща. Це те саме, ти дивишся на сукню, вона нормальна, ти знаєш, що це і ти будеш іти така, і на тебе там хлопець, така нормальна. Знаєш, я хочу поділитися своєю системою, це я коли там надягла, дивлюсь, по 10-бальній шкалі. Наскільки? Коли 10, немає сумнів, коли 9,5, 8, 7, я говорю, зразу ні. Я би так взяла, якщо 8 вже з половиною нижче, то ні. Я там сумніваюся, може щось, якийсь новий дизайн, ти не зовсім там впевнена, чи подружка дивиться і думає, щось не так. 8 з половиною потрібно брати. А окрім шкали оцінювання, ось ще, наприклад, в Європі у нас є і Мілан, і Емірати, так? Це одні з найрозповсюдженіших маршрутів. А як це відбувається там? Буквально коротко таку оцінку вашу можна, якщо почути.
Ну, от такі міста, де найбільш сконцентровані шопінг-моли, це Нью-Йорк, Майамі, Лос-Анджелес і багато саме таких величезних шопінг-молів, розташованих ну, за містом, звичайно, тому що да, там сам Нью-Йорк, Манхеттен, це ну, невеликі, відносно невеликі. Да, величезні просто супермаркети одягу, да, такі, така є мережа, як Walmart, це, так, ну, це мас-маркет, там, там насправді прайс 10-5 доларів там, за футболку, за сукню, це нормально, і це просто величезні. І ну, саме в примістях великих міст є дуже багато шопінг-молів. Ну, а якщо з напрямків, все ж таки, який би маршрут би ви порадили? Наприклад, якщо брати чи Європу, чи Азію, чи Сполучені Штати? Ну, знаєте, я настільки зараз захоплююсь Штатами, то я дійсно порекомендую сумістити саме поїздку туристичну, подивитись на дану країну, і хто любить мистецтво, там дуже багато цікавого, океани, це архітектура, ну, сучасна, звичайно, архітектура. Рівень життя, так, якісь речі повчитись навіть там з точки зору сервісу, от, з точки зору саме життя, да, це корисно. Якщо людина любить подорожувати, я б запропонувала от щось таке все ж таки нове. Америка, відкрити для себе Америку і туристичну, і шопінг Америку. Нагадуємо всім глядачам, що у нас у студії була присутня дизайнер Анастасія Іванова. Всім ще раз хочеться сказати доброго ранку, доброго дня і приємного апетиту, якщо ви зараз вже обідаєте. А побачимось вже через декілька хвилин. Бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.